Микола очікує на потяг у пункті незламності, що на залізничному вокзалі. Чоловік часто подорожує. Сьогодні тут під час очікування п'є чай. Дощ пішов, зайшов пункт незламності, думаю, випити чай, купив, згрітися трошки, почекати, поки місь підійде потяг. Сам з Богдановича, то я постійно їжу тут на вокзалі, постійно, то я тут постійно все є це. Більше 300 людей відвідали на залізничному вокзалі Хмельницького пункт незламності з 1 жовтня. З цього часу пункт відновив роботу. Про це розповів начальник вокзалу Володимир Ромашкан. Тут люди можуть безкоштовно, зокрема, попити чай, підзарядити гаджети на столах та у спеціальній шафі. Усі види телефонів, Samsung, iPhone і стандартний мобільний телефон можуть підзаряджати. Тут є такий код. Спільно з благодійним фондом «Укрзалізниця» забезпечила пледами, забезпечили шафами для того, щоб підзарядити телефони, столами для підзарядки. 130 людей можуть одночасно розміститися в пункті незламності, каже Володимир Ромашкан. Тут є інтернет, бо працює Starlink. Стоять буржуйки, які розпалюють працівники вокзалу дровами, щоб було тепліше. Це довше. На сьогоднішній день буржуйки, у нас є 8 штук, пункт незламності у нас обладнано 4 буржуйки. На даний час працює 2, якщо буде необхідність, ми підключаємо в холодний час ще 2 буржуйки. Чекає на відправлення своєї електрички Богдан Морквич. Через дощову погоду чоловік прийшов зігрітися в пункт незламності. Я з Одеси додому в Карпати. Я не знав просто, я почув по оголошенню, думаю, зайду. Тільки чаю гарячого, більше не потрібно. Пункт відкритий цілодобово, розповідає його чергова Галина депутат. Тут жінка робить чай відвідувачам, працює позмінно. День я, ніч, друге дівчата. Тут напалено, тепленько. Можемо пледи предложити людям. Для дітей облаштували куточок з іграшками та розмальовками, говорить Володимир Ромашкан. Для дорослих також є книги. Працювати пункт незламності може й під час відключень електроенергії. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.